шлях пройшли вони, аби стати носіями унікальної культури, збереженої до наших днів. Немалий шлях прокладають і ті, хто приїздять до гуцульських сіл за знаннями і вміннями. Люди міста до людей села, аби не зникали традиції космацького краю. У нас нема вже виконавців взагалі. Залишився інструмент, але нема вже кому на ньому грати. І тому я приїхав сюди з цілею, щоб навчитись у живого виконавця, який тримається традиція, щоб він мені трохи повчив, як треба цими от маленькими паличками оперувати при грі. Музика хоче часто грати. Хоч би кожен день, хоч би півгодини позаніматися треба. Мелодію треба виводити духом. Вроді співає так. Для меня это вообще большая честь, что меня сюда пригласили. Потому что то, что здесь происходит, вот сегодняшний день меня просто поражает. Вот сегодня началось как-то. Вот сегодня, мне кажется, первый день очень кинематографичный. Не знаешь, куда глядеть, вообще за что хвататься, рисовать или фотографировать, или просто любоваться. Потому что одновременно и пашут пашню традиционным способом, и ткут этот костюм. Ты сам как золотая осень просто. Мы живемо аж на сході, а тут ніколи не були. Тут сама природа людям допомагає бути майстрами, мабуть. Це є космацька сорочка. В кожну хату зайти, людина або співає, або танцює, або грає, або вишиває, або ще щось робить руками. Тобто це село, в якому ще дотепер збережено те, що ми вже втратили на іншій території України. А, кольори, що вони такі жовто-гарячі, це теж вони, певно, від того, що в горах, так що гори тут дуже близько до неба туди, і вони звідти десь посилаються до нас такі кольори жовто-гарячі, такі, що такі вільні кольори, любимі кольори. Це село відкрив для нас Богдан Іванович Яремко, професор Рівненського гуманітарного університету, який досліджує культуру космача вже років 20. І, власне, завдяки його такій активній громадській позиції, його популяризаторству, це став всеукраїнський захід. І ми підключилися, ми стали привозити сюди молодь, дітей із всієї України. Нема соромитися чого, треба пробувати і грати. Все мелодии трудные. Аркан трудный, даже голубка трудная. То есть она вроде бы кажется не совсем, ну уж что там. А вот очень трудно это сыграть. Гуцульських мелодій десь приблизно буває до 100 різних куплетів. Більше. Або навіть і більше. Людина собі навіть, наприклад, вона сама собі складає. Це все передається з покоління в покоління. І ця дуже музика передається. Зараз вже почався процес адаптації такої міської культури. Саме сільська культура пронизує наше життя поступово.
приїжджають з Харкова студенти політехнічного інституту. Тобто, здавалося б, взагалі люди, які дуже далекі від мистецтва. Але вони просто з захватом танцюють танці гуцульські. Тому що де ж вони ще можуть такому навчитися, як не в живому середовищі косматської культури. А та молодь, яка приїжджає і бачить гуцульське весілля. Це ж після такого враження мало хто захоче мати своє весілля, щоб воно там з тамадою, в білій там сукні, традиційно, тому що вони бачать, це живе. Питалися парубки, цим писала писанки. Дівчинонько, куди йдеш, кіко писаного кнесеш. Я писала 27, даю хлопцям лишне всім. А от на Великдень, я знаю, що дівчата хлопцям дарували. Дарували колись, а тепер то покинули. Уже хлопці були гонорові і не просили писанок. А що, взагалі вони просили раніше, так? Да? Просили, просив писанки, а вона ще така гонорова. Ти мене вдалість не брав, нема писанки. Цілий рік ми гинаєш, за писанку питаєш. Цілий рік ні обходиш, за писанку приходиш. Мама писала моя, а потім я схотіла писати. Бо тепер нема кому їх писати. Кому їх писати? Хто їх тепер бере? Раніше були майстри, а зараз нема. Туди Верховинський район, всі йдуть сюди до мене. Тато в 71-му році помер, і я зразу почав робити. Бо потрібно було цього. Люди приходили, заказували, і я з цього жив. Зараз менше, бо набагато змінилося, що менше заказують. Мало у нас на цій селі грають на трубіті. Старі померли, молоді, не хочуть вчитися. Ми от сюди їхали в якийсь заповідний край, з такою мечтою, з надіждою, що тут каким-то чудом люди сохранили в собі вот это вот і любов, і нужны ці всі ремесла, нужны всі ці вміння. Зараз вже ми бачимо, що, звісно, агресивно наступает цивилизация. Люди все-таки стремятся к какому-то вот этому вообще усредненному европейскому образу жизни, но при этом очень важно, что все-таки все это остается нужным. А я приезжаю и дуже з охотою беруться, пробують. Кожний рік звертаються до нас. Приїжджаю сюди. Трембітом, ну, трембіти на трембі поіграти. Кожний рік приїжджаєш сюди. Приходить, є така молодь, що вона навіть дуже цікавиться. Є така молодь талановита, що вона теж так, от, як щось покажеш, вона так буде старатися акуратненько робити. Так що просто дивуюся цій молоді, яка вона теж хоче цього знати. Та добре, я задоволений, що молодь цікавиться тим, інтересується, як наше життя гуцулю було. Возьму шабелину, возьму шабелину під праве плече. Піду до дівчини, піду до дівчини, може втішиться. Піду до дівчини, піду до дівчини, може втішиться. Прийшов я до неї, прийшов я до неї. Та й став на ганку. Ой, вийди, дівчино, ой, вийди, голубко, перша коханку. Ой, вийди, дівчино, ой, вийди, голубко, перша коханку. Це мене вразило, коли я перший раз приїхав взимку, відкриті двері. Ну, дехто це пояснює тим, що це, ну, щоб повітря було і так далі. Але казали мені і таке, що це означає, що ми вдома, що ви можете зайти, тобто це знак гостинності. Тут взагалі дуже багато таких от знаків, які треба знати. Або от ми проходимо, бачимо, скажімо, деревце, яке висить на яблунці. Так? Це означає, що у цьому подвір'ї було весілля. Тут вішають переважно на солодку яблуньку, щоб життя було солодке. Яблунька, вона ж родить, як правило, багато яблук. Так? Тобто, щоб і багато дітей було.
А ти підеш гору, а ти підеш гору, а я долину. Ти зацвітеш рожев, ти зацвітеш рожев, а я калину. Ти зацвітеш рожев, ти зацвітеш рожев, а я калину. Все починається від народження. Народилася дитина. Шиють для дитини сорочку, і цю сорочку прикрашають вишивкою. Цю сорочку дитину охрестили, і цю сорочку мають зберігати, поки ця людина не помре. Коли ця людина помирає, ставлять цю сорочку під подушку в труну. А як ми помремо, а як ми помремо, скажемо собі. Золоті літера, срібні політера, спишем на хрестки. Золоті літера, срібні політера, спишем на хрестки. Тут є ще дещо таке, що фіксували, наприклад, у 19 столітті або на початку 20 століття, і ми ще можемо фіксувати. Наприклад, такий добре відомий звичай, як грушка так звана. Тобто це ігри при покійнику. Парубки на цю грушку що робили? Очікували, коли йдуть дівчата. Дівчата мусять йти і ставити свічку, всі ставлять. Але коли лежить мертвий, то мусить тою свічкою доторкатися до руки запаленою. І поставили цю свічку вже там у пасковик чи в що, і паде на коліна, вклякає і молиться. Парубки за той час мертвого підлаштували так, що тягнуть десь звідти за нитку, і цей мертвий встає. Дівчина тільки пробує там, як то кажуть, падати, щоб молитися, мертвий встає. Мертвий стоя, це тут зойки, це все кікає. І все паде в ту яму там униз. Це така у нас була грушка. Або парубок лавиться за каглу, за камінь і кричить, що вишу. Питаються всі його на кому. І він називає ім'я дівчини, наприклад, Світлана або як, або Сюзанна. І тоді та Сюзанна чи Світлана мусить іти його цілувати. Поцілувала і собі зловилася і кричить, вишу. Всі питаються на кому. І вона каже вже на кому. Ця забава була цілу ніч. Це для того, щоб життя, так би мовити, перемогло смерть. Власне, людина народної культури, вона взагалі живе у вічності. Ой, люлю, каже, люлю, колеска з маймуру, буразочка і замбелю з песенку ангелю. Буразочка і замбелю, колесочка з дуба, колесеси, колесоці, дитиночко і люба. Тляпу замувало, йой, гіт. Я ніх не жалію, та й часу не жалію. Я своїм внукам пошила сорочку, запасті апостоле, капчуре. Я їм ці капчуре повіплітала. Аби мали наперед. Я думаю, а як я вмру? А хто діти? Аби хоч нагадували колись, що ми мали бабу. Богу дякую, що є діти. Як нема дітей, то й нема руху. Сидиш так, як у дуплі. Розкажи, селезню, як парубочки скачуть, та й люлі-лю, лисеньки, як парубочки скачуть. Да, мы были на Горенке, на таких огромных качелях. То есть там незабываемые какие-то прямо впечатления, как будто летаешь. Как будто... Мне всегда хотелось полетать, по-моему, это осуществилась мечта. Мне кажется, что если бы я с них спрыгнула, я бы полетела дальше. Конечно, любые трудности можно преодолеть ради того, чтобы там у подножия горы поесть бруснику или подняться на гору и там увидеть хату, которой 200 лет. Oh.
Є така закономірність, вона, можливо, дивна, але вона існує, що чужим видно з боку, наприклад, до нас приїжджають з Європи записувати наш фольклор. І вони нам показують, що от у вас, дивіться, яка у вас культура, ви повинні це зберігати. Ми вже, подивившись на те, як вони цінують нашу культуру, ми починаємо її також цінувати, ми починаємо її збирати. Те саме відбувається в менших масштабах. От, наприклад, приїжджають з Києва в Космач, цікавляться культурою, і після того місцеві також починають якось цим цікавитися. Тобто ми приїхали, чому вони цікавляться? І видно, що люди, приїхали з Києва, це цікаво, значить, дійсно це цікаво. І також починають дізнаватися, там ходити навіть по цих бабусях. Ми познайомилися в цьому селі з видатною співачкою Параскою Багрійчук. Це жінка надзвичайної душевної доброти, надзвичайно талановита. Вона знала безліч пісень. І дуже прикро, що минулого року її не стало. І в неї є онука Аня. Ця онука їй 5 років. І ми пам'ятаємо, коли ще були позаминулий рік, бабуся вчила її співати ті співанки, Бервінкові пісні, які вона знала. Але от сталася така трагічна подія. Параска Багрійчук пішла з життя. І онука почала забувати те, що вона вивчила, тому що все ж таки ще маленький вік. І ми зробили, що ми привезли всі записи, що в нас були, цієї Параски Багрійчук. Привезли магнітофон, подарували це все родині. І я дуже сподіваюся, що тепер Аня Багрійчук буде ці всі пісні, треба було бачити її очі, як вона була в захваті, що вона нарешті вона знову зустрілася зі своєю бабусею. І я сподіваюся, що завдяки цьому ці пісні не вмруть. А я війду полоненко та й затримбітаю, що не учуває моя любка і над ним я туштаю. На мапі України це лише одне село. Таких сіл дуже багато, і в кожного своя культура, свої кольори. За кілька кілометрів від Космача вже інші традиції. Можливо, не скрізь такі сонячні, але скрізь унікальні, як і їх носії. Чому, маючи безліч клопотів і роботи, наші предки жили саме мистецтвом і в мистецтві? Чому так потребували того, що зараз стає мертвим сувеніром? Можливо, тим, хто сюди їде, не відновити культуру, яка невмолимо зникає. І, можливо, цього не потрібно. Але потрібне відчуття, якого так бракує сучасній людині. Відчуття, що основа життя – творчість. І що людина може творити не лише хибний світ, а й світ прекрасного. Гарно, таке враження, мене такого ще ніколи не було враження. Тому що це дуже цікаво. Переходять так на тонко, на грубо. Я прийшла до церкви і сказала, я щось хочу до церкви вчити. І я на свята виконюшу. То сім неділя, то махнуся. Космач, каже Василь Кобилюх, доктор філології, що то є Кялія Сонця. Я на все життя запам'ятав, як мені одна бабуся каже: пане Ільку, дивіться на сонце і покляніться, що мені, що те, що я вам кажу, ви нікому не розкажете.